На плакаті в руках Вікторії фото військовослужбовців 79-ї десантно-штурмової бригади. Серед них її чоловік Роман. На цьому фото наші герої, які зникли безвісти. І мій чоловік, якого ми не можемо знайти дуже довгий час. Є така інформація, що він загинув, є геолокація, але мені ніхто всьому не може допомогти. Кажуть, ведуться розкопки, ведуться, але ж досі, вже 7-й місяць, ніхто мені не може допомогти. Вже б де б ми не зверталися, ми їздили і в Київ, пізді розмахують руками. Мати учасника антитерористичної операції та добровольця Олександра також долучилась до акції. Її син зник безвісти на Донеччині. 22 квітня в неї був день народження. Він вранці привітав із днем народження донечку свою, сказав, що як буде можливість, подзвоню. Але так, ввечері ніхто не подзвонив, на другий день ніхто не подзвонив. 29 квітня ми узнали, що він безвісти пропавший. Де не подавали, куди ми не зверталися, і в поліцію, і в воїнську частину, і військомат. Ніхто нічого, треба самим шукати. Шукаємо, які є зв'язки. Ну і досі, вже 8 місяців було. Учасники акції пройшли ходою від площі Соборної, пішохідною вулицею до Каштанового скверу. Вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні хвилиною мовчання. На ялинку незламності повісили іграшки із написами «Перші завжди віримо, чекаємо» тощо. Іграшку повісила Юлія. Її чоловік Василь у полоні з травня. До подібних акцій жінка долучалась в Києві та Одесі. Говорить, сподіваються на допомогу в процесі обміну, зокрема і міжнародних організацій. Вже 8 місяць, як мій чоловік у полоні, і очікування, воно, мабуть, найнестерпніше. Особливо, коли я не знаю, що з його здоров'ям, де він знаходиться. Ми з дівчатами об'єдналися та намагаємось приймати участь у подібних акціях, які проходять цією Україною, аби наших хлопців про них чули, про них знали. І передодні різдвяних свят воно по-особливому боляче, тому що дуже хотілося, щоб всі захисники та захисниці якскоріше повернулися б до своїх рідних. Учасники акції – батьки, дружини, друзі, знайомі, військовослужбовці 79-ї, 36-ї, 25-ї, 56-ї та інших бригад. Захід планували організувати раніше, втім, безпекова ситуація у Миколаєві не дозволяла. Сьогодні дуже особливий день, переддень Різдва, і це дуже велика така підтримка для сімей, щоб всі загадали таке колективне бажання найшвидшого повернення полонених додому, найшвидшого повернення зниклих безвісти додому живими та здоровими. В акції взяли участь близько 100 людей. Вася, це мій крестний. Я його дуже чекаю. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.